Обговоримо зараз цю і інші автомобільні історії із Костянтином Андрійком, автоекспертом і, власне, автором ютуб-каналу «Зупинилося». Вітаємо вас. Вітання всім нашим телеглядачам. Штрафи доволі великі, але гонщиків це не спиняє. Можливо, треба посилювати ще більше відповідальність за такі випадки, за такі інциденти? Ви знаєте, однозначно, відповідальність потрібно посилювати, і одними штрафами це не обмежується. Я взагалі вважаю, нічого не потрібно вигадувати. Потрібно взяти ті найкращі зразки, які працюють в цивілізованій Європі, зокрема в країнах ЄС, і впровадити їх в Україні. На жаль, цього немає, ми зобов'язані до цього прийти, бо якщо не прийдемо, цей хаос на дорогах триватиме і надалі, і п'яні мерзотники, вони і надалі будуть гасати, літати, розбивати все на своєму шляху. І, на жаль, є велетенський ризик, що будуть вбивати людей. Все дуже просто. Дивіться, як це працює в Європі. В Європі так за п'яне керування відбирають посвідчення. Там є ще градація по проміле. Там, наприклад, від 0,5 проміле до 1,2. Невелике покарання. Від 1,2 до 2,0. Більше покарання. І 2 проміле. І більше – це взагалі вже найсуворіше покарання. Але що ще необхідно дуже важливо зробити в Україні? Потрібно вести штрафні пали. Те, що не робить наша влада, те, до чого не закликає наше МВС. Якщо водія піймали за алкогольне сп'яніння, так, у нього відбирають водійське, позбавляють його права керування транспортними засобами, крім того, вводяться штрафні бали. Штрафні бали – це, наприклад, або 12 штрафних балів, або 24 впродовж року. Тобто, якщо людина поїхала смугою маршрутного транспорту, це стільки ж, 5 штрафних балів чи 3 штрафних бали. На червоне світло – 5 штрафних балів. І якщо цей водій набирає до кінця року 24 штрафних бала, його позбавляють водійського посвідчення. Але і те ще не все. Потрібно, якщо людина, яка позбавлена за п'яне керування під наркотою, яка позбавлена просто за перевищення штрафних балів, сідає свідомо за кермо, то ця людина – злочинець. Цю людину повинні переслідувати по криміналу. Ця людина повинна діставати тюремне ув'язнення. І все, починаючи там від 6 місяців. Якщо цю людину просто впіймали, вона не чинить опір працівникам патрульної поліції. І от тоді буде у нас налагоджуватися порядок. Тому що те, що вчинила ці люди, людина, водій на БМВ, так, зніс стільки паркувальних стовпчиків, і з якою швидкістю він гнав. Ви знаєте, в мене є велетенська підозра, що там не тільки 0,83 проміли. В мене є дуже велетенська підозра, що це наркотики. Також додатково там були. І от також потрібно було освічувати на наркотичне сп'яніння. Тому штрафні бали, відбирання, позбавляння водійських посвідчень і кримінал для тих, хто сів, позбавлений водійського посвідчення. От тоді буде потроху в Україні з'являтися порядок. А як часто взагалі от такі інциденти трапляються, коли люди на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння, власне, от вчиняють такі інциденти? Зараз штрафи підняли з 1200 гривень до 17 тисяч гривень, але по тому, як я відстежую наші соцмережі і відстежую події, які відбуваються по всій Україні, в мене таке відчуття, що п'яних за кермом їх не зменшилося. В мене навіть відчуття, що їх просто збільшилося. Але не зменшилося це точно. Розумієте, про що це свідчить? Це свідчить про те, що ця система підвищення від 10-200 до 17 тисяч гривень, вона не працює, вона неефективна. І над цим має замислитися наша влада, МВС повинні замислитися. Тому що п'яний за кермом – це загроза, це потенційний убивця. І ті люди будуть далі продовжувати вбивати невинних інших учасників дорожнього руху, пішоходів, незахищених людей. А влада буде, знаєте, як нас кажуть, люди бідкаються, влада розводить руками. Так. Тому ми що, будемо чекати, поки когось з можновладців, дітей їхніх, онуків, правнуків уб'ють? Чи як? Чи родичів їхніх близьких уб'ють? Чи членів сім'ї їхніх уб'ють? І тоді, можливо, вони зачухаються. Але не всі з них зачухаються, тому що більшість з них їздять в броньованих мерседесах з 12 подушками безпеки або в крузаках броньованих. Я так розумію, що можна прослідкувати тенденцію, точніше, логічний зв'язок між кількістю грошей в гаманці водія і тим, як він дотримується правил. І коли він відчуває безкарність, то, в принципі, доволі часто трапляються ось такі ДТП. Давайте поговоримо тепер про харківську аварію, те, що сталося ось недавно. Чи знаєте ви, як вона розвивається, ця історія? Тому що, наскільки нам відомо, що учасник цієї ДТП, оцей 16-річний хлопець, відмовився здавати аналіз на вміст якихось наркотичних речовин в його крові? Давайте так, якщо би у нас працювало законодавство,
Якщо б у нас було верховенство права і всі працювали чітко закони, якщо він відмовився здавати тест на наркотичні чи алкогольні складові в його організму, він автоматично визнається п'яним за кермом. І це ще більше ускладнює його провину. От і все. Те, що він відмовився, вочевидь вказує на те, що він був навіть не під алкогольною, бо алкоголь там може вийти за 24 чи там за 30 годин. Це означає, що він був під наркотичними препаратами, які виводяться дуже-дуже довго, тижнями. І їхні залишки можна знайти в організмі. Відповідно, автоматично він визнається винним, і це враховується в суді. І він вже йде як п'яний убивця за кермом. Тому ну, для самого суду, для самого слідства, по суті, для справедливого суду і слідства, по суті, не повинно нічого змінитися. Ну, він так само залишається п'яним для них. Складав він, не складав. Якщо б склав, довели п'яний, не склав, він автоматично визнає себе п'яним. Я вам скажу більше. Якби у нас закони так само працювали, якби у нас були суворі притягнення, його вже ловили без водійського посвідчення за кермом. І що далі? Йому виписали штраф і його відпустили. Його повинні були дістати з автомобіля, доправити в СІЗО, викликати його батьків, накласти суворі санкції на його батьків, там, якби у нас закони працювали, конфіскувати його автомобіль на штрафмайданчик, відкрити кримінал проти його батьків, які його неповнолітнього пустили за кермо і дали йому самі його транспортний засіб, і тоді би не було цієї трагедії. В 14 років він прийшов з пістолетом в магазин в Харкові на розбірки якісь і вистрелив хлопцеві 19-річному в обличчя. І суддя дала йому якийсь там умовний термін чи якийсь штраф замість того, щоб відправити його в колонію для неповнолітніх. Розумієте? Тому що коли людина бере в 14 років пістолет і свідомо стріляє травматичним пістолетом в іншу людину, то за таке ця людина повинна нести максимальне і повне покарання. І батьки його повинні. І цієї трагедії не було би. Але наша вся судова система, правоохоронна система, вона щодня робить все можливе, щоб ці трагедії траплялися на дорогах, на жаль. Як ви гадаєте, дійде ця історія до логічного завершення? Покарають таки його і чи покарають батьків разом з цим хлопцем? Я можу майже ніж з впевненістю припустити, що ця справа дійде. Вона просто дуже резонансна. Давайте згадаємо в тому ж Харкові історію з Зайцевою. Те, що я читав і те, з чим цікавився, у неї дуже впливові батьки. По-моєму, батько, вочевидь, дуже-дуже впливовий. І батько намагався там якось порішати цю справу. Але йому просто сказали, чоловіче, скільки б ти грошей не дав, ця справа надто резонансна. Вибач, це вже не грошима, можна вирішити. Ми змушені її посадити. І вона сіла. Відповідно, точно так само буде і з цим, і в ідеалі, щоб притягували по повній його батьків, які виховали ось такого убивцю, який в 16 років убиває двох людей, а інших ще двох кладе в реанімацію, стоїть в суді і спокійним голосом каже, ну, ви знаєте, я вибачаюся, от так сталося. Якось, ну, ніби, знаєте, йому ніби якось ніяково, знаєте, наче його впіймали і судять за викинутий недопалок, не в урну. Та, ну, йому якось, от він, знаєте, він не особливо не приймається. А, ну, вбив двох людей, ну, нічого. Таке життя, знаєте, пацанське для нього. Так, точно. Дякуємо вам дуже. Спілкувалися щойно із Костянтином Андрійком. Розпочали розмову нашу про штрафи порушникам, а завершили резонансною історією харківського ДТП. І маємо щиру надію на те, що все-таки вона дійде до свого логічного завершення. Порушника покарають і, мало того, покарають ще й батьків його, які допустили, щоб неповнолітня дитина сідала за кермо, мало того, ще й, ймовірно, в нетверезому стані. Або в стані під дією наркотиків. Ну, така історія.